Поки що гріш ми утрималися перераховувати, тому що Енергоінвест подав не розподільчий рахунок. Розподільчий рахунок – це рахунок, який відомий органам виконавчої служби, з яких йде десь до 80% плата обов'язково на НАК «Нафтогаз», ну і там решта розкидається рівномірно між там, на зарплату, на енергоносії. Якщо ми кидаємо на звичайний рахунок, це означає, що ці гроші йдуть нікуди, ми потім їх ніде не бачимо, і НАК «Нафтогаз» залишається без грошей, ну і фактично ми без номінацій і газу. Рахунки з спеціальним режимом використання. Що значить нерозрахункові? У нас на всі рахунки, які нерозрахункові, накладені арешт. У нас їх аж, щоб ви розуміли, в Ощадбанку і в Приватбанку. В Ощадбанку спеціальним режимом використання там вони не арештовуються, а в Приватбанку 1585 він арештований. І з нього можна кошти забирати лише на заробітну плату. Я ж 1585 він не вставляв рахунок, не вставляв. Ми надали рахунки, які на сьогоднішній день підприємство є в порядкуванні. 217 постанову з особливим режимом використання розподільчі. Просто я не знаю, чому вони затримували, чому два тижні не кидали гроші.